Що відомо про релігійні переслідування на окупованих територіях півдня? Почали схиляти, тобто ви не можете залишатися нейтральними, вам потрібно зайняти сторону. Чому до протестантів прикута особлива увага російських силовиків? Нас звинуватили, що ми тут екстремісти, що ми там всі американські шпигуни. Скільки священників досі перебувають у російському полоні? І що відомо про загиблих під час війни служителів церков? Вбили понад 40 священнослужителів. Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини про Азов'я. Далі про війну на півдні України. Росія поширює репресії щодо протестантів на окупованих територіях України. Про це у колонці для американського видання «The Hill» на початку квітня написав керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, до повномасштабного вторгнення в Україні налічували 7170 протестантських об'єднань, навчальних закладів і церков. Навіть на сьогодні Україна залишається найбільшою євангельською країною Європи, де щонеділі до мільйона людей відвідують протестантські церкви, пише Єрмак. Хоча в Україні набагато більше православних християн, протестанти легко інтегрувалися у суспільство, не стикалися з обмеженнями чи заборонами. Однак із початку окупації Криму та території на сході України 2014 року президент Росії Володимир Путін виступає як противник християнства, свободи віросповідання і самої церкви, зазначив Андрій Єрмак. Він наголосив, що церкви закривають, служителів затримують і катують, а релігійну свободу придушують. Повномасштабне вторгнення 22-го року посилило цей наступ на протестантизм і перенесло його на нещодавно захоплені території. Серед найжорстокіших нападів окупантів керівник Офісу президента зазначив смерть проповідників-п'ятдесятників у Слов'янську. У червні 2014 року бойовики схопили і стратили 4 служителів церкви Преображення Господня. Крім того, Єрмак згадав про побиття пастора Олександра Салфетнікова, який залишився в окупованій Балаклії, щоб допомогти кільком членам церкви, які не могли виїхати. Через кілька тижнів співробітники ФСБ викрили його і тортурували. Ми вирішили дізнатися, як російські силовики переслідують християн різних напрямків на окупованих територіях півдня, і що про це розповідають очевидці. Пресвітер церкви «Благодать» з Мелітополя Михайло Брицин розповів новинам Приазов'я, що після окупації міста російські військові намагалися схиляти до співпраці священнослужителів. Але вони не погоджувалися. За рік окупації Мелітополя, тобто навесні 2023-го, у місті закрили всі церкви, крім підпорядкованих Московському патріархату. Ходити вони почали десь з травня місяці знайомитися так обережно, тому що я так розумію, що вони просто не знали, як реагувати на українські церкви. Тому що люди мають досвід, люди спілкуються один з одним, люди щось хочуть, люди досить активні. Тому вони так обережно прийшли там озброєні, в масках, зі зброєю, там домовлятися, говорити і почали там все. Хто ви такі, де ви там берете свої гроші, де гуманітарку приходить і все. Ну, такі питання, якби... Начебто це не церква. Потім почали схиляти, тобто ви не можете залишатися нейтральними, вам потрібно зайняти сторону, все таке інше. Потім почалися погрози, просто відкриті, відверті погрози. До церкви «Благодать» російські військові прийшли із обшуками посеред богослужіння. Зрештою, через півроку роботи в окупації церква закрилася. Інколи в церкву вони приходять посеред неділі. Просто прийшли, вигнали там чергових, чи хто там є, там сторожу якусь позицію поставили і все, досвідос. Когось там взагалі штурмом брали, там озброєні на бронетранспортерах. До когось приходять до пастора, просто додому, там забирають ключі, документи і все. До нас прийшли на богослужіння. Заблокували всіх, нас там повели на допити, обшуки в церкві, там обшуки по домам. Все-таки, тобто там у кожного різна історія, але щоб закрити церкву, якби вони все одно вони домагаються того, щоб церкви були закриті, але і щоб перереєструвалися по російському законодавству. Але навіть церкви, які зареєстровані по російському законодавству, їм будівлі не повертають. Тому врешті-решт нас звинуватили, що ми тут екстремісти, що ми тут якби порушуємо порядок у всі їх проекти, що ми там всі американські шпигуни і позакривали церкву. Тобто наша церква була третя, яку закрили. Зараз там всі церкви позакриті. І я не знаю, це просто тотальний геноцид усіх
церков, які були крім Московського патріархату. Михайла Брицина російські військові затримували на кілька годин. Втім, є пастори, які досі перебувають у полоні. Їх десятки, каже священнослужитель. Вони затримували, але, знаєте, для окупованої території там 6 годин це не вважається арештом. Арешт – це коли ти там ніч провів, або добу, або ще більше. Були пастори, яких заарештовували, це не тільки мелітопольські історії. Ну, досить Іван Левицький, Роман Гелета, бердянські пастори, греко-католики, священники, вони досі сидять. Константин Максименко, щойно з'явилася інформація, що його таки заарештували, всі ці рік десь тримають там. Ми знаємо, що маріупольські пастори були арештовані, потім їх там повипускали. Не всі історії можна розказувати, тому що хтось там десь залишається на окупованих територіях. Ми ведемо базу арештованих служителів, базу тих, хто звільнили, кого не звільнили, базу загиблих служителів. У мене на сьогоднішній день 47 людей загиблих служителів церков, усіх православних, католиків, протестантів під час повномасштабного вторгнення. Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Керуючий Херсонської єпархії Православної церкви України, єпископ Херсонський і Таврійський Никодим розповів новинам Приазов'я, що російські військові з ним також проводили допити. Православну церкву України вони називали неправильною, а самого священнослужителя звинуватили у зв'язках зі Службою безпеки України. Сказали, неправильна церква. Кажу, що значить неправильна? Ну, ви ж самі розумієте, та, що не під патріархом Кирилом. А потім почали звинувачувати, що я співробітничаю з СБУ. Я кажу, а з чого ви взяли взагалі? От, я десятки років в сані. От, і взагалі-то ну, ніколи не мав якоїсь практики співробітництва з спецслужбами по своїй службовій лінії. От, на що ж ви будете нам розповідати, тому що кожна релігійна організація – це поле діяльності спецслужб. Тобто ФСБшник на кордоні стоїть і розповідає, знаєте, от так от, що ну, просто інакше воно просто не буває, що вони собі інакше не уявляють. Тобто це вже говорить, скажімо, про порядок в Росії. Ну, щоб ви уявляли, скажімо, тут для них кожна релігійна організація – це поле діяльності спецслужб. От і тому, звичайно, для них Православна Церква України – це ворожа організація абсолютно. І з часом на окупованих територіях Херсонщини переслідування релігійних діячів лише погіршилося, каже єпископ. Звичайно, вони почали дедалі більше пресувати ну, ті церкви, які вони вважали недружніми. Ну, в самих Олешках, так от, скажімо, залежало багато від того, яка безпекова ситуація в тому чи іншому районі. Чим далі від лінії фронту, так, чим глибше в тил ворога, тим ситуація ну, сумна для церкви була. От, наприклад, в Скадовському районі, так, вони набагато раніше почали пресувати наших священників. От, ну, там арештовували, документи забирали, змушували в роликах якихось зніматися, прапор в руки запихали їм. І потім розсилали по контактах, які були в їхньому телефоні, ну, в тому числі і мені приходили ті ролики, що вони начебто готові співпрацювати з Росією, тримають російський прапор. Ну, але по обличчю було все видно, і я теж знаю своїх священників. Ну, от один священник, якому забрали документи, він десь переховувався, так, і якось на катері все ж таки він зміг туди переправитись. От, то інший священник, який був з ним, його теж забирали на яму пару разів. Скажімо, пережив він дуже такі прикрі моменти, а потім він захворів, і минулого року перед Пасхою, буквально в суботу, в нього забрали ключі від храму і сказали, що якщо його побачать в храмі, ну, буде він дуже далеко-далеко. Людина, ну, як заручник, в нього документи позабирали, всі паспорти, от вимагали прийняти російське громадянство. У лютому цього року стало відомо, що у Каланчаку на Херсонщині російські військові закатували місцевого священника Степана Подольчака. Про це повідомила Каланчацька сільська військова адміністрація. Після окупації Подольчак продовжував правити службу українською мовою. Кілька разів ФСБ викликали священника на розмову, вимагали перейти до Московського патріархату, але він відмовився. Далі про отця Степана розповідає єпископ Никодим. Його замордували до смерті. От він, я так розумію, він був не з
автокефальної церкви колишньої, так, не з Київського патріархату. От, але, ну, наскільки відомо, так, він все ж таки висловив бажання бути в Православній церкві України, і фактично він вже продовжував служіння як клірик Православної церкви України. Його декілька разів викликали на допити, арештовували, тримали під вартою, знущались. Останній раз, коли його забрали, ну, відома історія була, його просто закатували, його знайшли викинутим на дворі, просто на вулиці мертвим. І та Любинівка, не Каховська, а Новоронцовська, там теж на священик служив в храмі. От, і раз за три його після перевірки паспортів виводили під стінку храму, приставляли дуло автомата і казали, що зараз, кажуть, що львівські бандери, зараз ми тебе застрілимо. Чому ти зі Львова тут? Ну, десь приблизно так. Канцлер Донецького екзархату Української греко-католицької церкви Андрій Бухвак розповів новинам при Азові, що ця церква також переслідується на окупованих територіях. На теперішній час ми маємо на окупованих територіях Луганщину, Донеччину і Запоріжжя, які входять до складу Донецького екзархату, знищені, фактично закриті парафіяльні осередки для повноцінного, не мають можливості повноцінно функціонувати. Храми, які були, є зачинені. Священники, два, які згадані, з Іваном Богданом, в'язнені. Інші священники, 23 особи з тих окупованих територій, вимушено перебувають тут, на території підконтрольній Україні. І по-різному, одних депортовували примусово, і інші тоді, коли зближалася така відкрита фаза війни, як до Лисичанська, мусили переміщатися в сторону безпечнішу. І на даний момент на окупованій території Луганщини, Запоріжжя і Донеччини не залишилося жодної нашої парафії, де би люди, яка би могла повноцінно функціонувати. До окупації території у Запорізькій області діяли понад 20 парафій греко-католицької церкви. Зараз на підконтрольній Україні частині області залишилося 7 таких осередків, розповідає отець Андрій. На окупованій частині Запоріжжя не діє жодна із парафій. Те, що стосується наших храмів в Бердянську, він є зачинений. Те, що в Мелітополі зачинений. Потім перетворені невідомо що. Інформація є навіть виставлена офіційно з окупованої території про храм нашу Приморську, який де включений в перелік майна, який не має власника чи господаря окупаційної адміністрації, це означає, що вони збираються його чи продавати, чи продавати, я не знаю. На території окупованій жодного священника нашого міста. Російські силовики переслідували як священнослужителів УГКЦ, так і парафіян, додав канцлер Донецького екзархату. Затримували їх на якийсь час, до них приходили з обшуками. Вони нічого нового не придумали від того, що придумав ще Совєтський Союз, який воював з греко-католицькою церквою. Залякати, всякі надумані приводи для того, щоб їх запрошувати на ті довгі розмови, в часі яких, дивно, але вони продовжують жити такими стереотипами Радянського Союзу, пробують знайти у греко-католицької церкви чи в діяльності священників греко-католицької церкви щось більше від того, чим займаються священники. А насправді вона займається тим, щоб служити людям і Божим. А ті всі надумані всякі історії про там задіяність у спецслужбах, ну то все хіба хвора фантазія совєтських ідеологів, яка, на превеликий жаль, є успадкована. Голова Державної служби України з етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський вважає, що Росія – це один із найбільших у світі переслідувачів релігійної свободи. Найбільше страждають православні, які не належать до Московського патріархату,
Потім протестанти, баптисти, п'ятидесятники, адвентисти сьомого дня. Улюблена ціль російських окупантів – це свідки Єгови, які повністю заборонені в Росії. Також переслідуються мусульмани. Взагалі, треба розуміти, що Російська Федерація – це послідовний і один з найбільших в світі переслідувачів релігійної свободи і ворогів релігійної свободи. Вони за визначенням не можуть терпіти будь-якого іншодумання і будь-якої релігійної свободи, і будь-якого, ну сказати, пориву до Бога і пориву до істини, крім того, що спускається московським патріархатом. Я вам наведу такий приклад. В Мелітополі є церква євангельських християн-баптистів, яка була заснована в 1910 році. В 1936 році її закрили, а пресвітера розстріляли як німецького шпигуна. В 2022 році цю церкву знову закрили, а пастора арештували вже як американського шпигуна. У полі особливої уваги з боку російських силовиків перебувають протестантські церкви, каже посадовець. Ну, наприклад, в так званій ДНР і ЛНР вони були офіційно проголошені американськими шпигунами. Постійно наголошується на тому, що вони мають багато своїх одновірців в Конгресі Сполучених Штатів Америки, що їх дуже багато в так званому біблійному поясі, тобто в південних штатах Америки, так? І тому вони знаходяться під цілковитою підозрою. Баптистське братство українське, воно є одним з найбільших в Європі, одним з найбільш згуртованих, одним з таких, які надають найбільшу допомогу, ну, звичайно, що не тільки одновірцям, а всім в Україні сущим. Ця церква, так, вона, ну, те, що називається, знаходиться своїм народом під час цієї війни. І за це її служителі в багатьох містах піддаються, на окупованих територіях, вони, звичайно, піддаються репресіям і переслідуванням. За даними Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, після повномасштабного вторгнення понад 40 священнослужителів були вбиті російськими військовими. Деяких з них вони вбили навмисно, тому що було видно, що це священнослужителі, вони були в літургійному одязі, вони були з наперсними хрестами, тобто було очевидно, що ці люди їдуть або на літургію, або з літургії, або з якоїсь події, яку вони мали надати духовну опіку своїм вірним. Словом, це були навмисні вбивства. Обов'язково треба про це говорити, що окупанти знищили або пошкодили понад 600 культових будівель, сакральних споруд в Україні. Це православні собори, це церкви католицькі, це молитовні будинки протестантів, це мечеті, це єврейські кладовища і синагоги. В деяких випадках це було на півдні, на межі Херсонської і Миколаївської областей. Російські танкісти намагалися поцілити хрест на соборі католицькому, як кажуть, just for fun. І не змогли це зробити, але кілька разів влучили в баню собору і в кінцевому рахунку його повністю знищили. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре. Ви слухали новини Приазов'я.